автономний відділ периферійної нервової системи підготували студенти Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, групи 13-123 Харченко Марія, Скобленко Софія, Прокопів Марта та Антипенко Мирослав. Почнемо з того, що нервова система поділяється на дві частини – на центральну нервову систему та периферичну нервову систему. Центральна нервова система представлена двома відділами – головним мозком та спинним мозком. Периферична нервова система також представлена двома відділами – вегетативним або автономним та анімальним або соматичним. Автономний відділ периферійної нервової системи – це така частина нервової системи, яка виконує функції регуляції постійності внутрішнього середовища організму та пристосування його до навколишніх умов середовища, що постійно змінюється. На цьому малюнку наглядно видно дві частини – симпатичний та парасимпатичний, а також видно, що деякі функції здійснює ніби спинний мозок. Тому ми можемо зробити висновок, що автономний відділ периферійної нервової системи не є ізольованим, а тісно співпрацює з роботою різних частин нервової системи. Ієрархічно автономний відділ периферійної нервової системи ми можемо поділити на центральну та периферичну частину. Центральною частиною представлені сегментні центри – симпатичні та парасимпатичні. До парасимпатичних центрів належать ядра 3, 7, 9 та 10 пар черепних нервів, а також нейрони, які розташовуються в крижовому відділі спинного мозку. До симпатичних центрів належать нейрони, які розташовуються в бокових рогах спинного мозку в грудному та поперековому відділі. Цими сегментними центрами будуть керувати надсегментні структури або вищі вегетативні центри. До нього належить, наприклад, довгастий мозок або міст, в якому будуть центри регуляції. До периферійної частини автономного відділу ми можемо віднести нервові вузли. Вони будуть йти волокна, передвузлові та завузлові. Завузлові волокна потім будуть створювати вже сплетення та закінченнями будуть закінчуватися. Відмінність соматичної нервової системи та вегетативної. По-перше, волокна в соматичній нервовій системі будуть товщими та будуть вкриті мієліном, тому імпульс буде передаватися набагато швидше. По-друге, нейрон третій, а також аксон другого нейрона. Ось. І ці дві структури будуть знаходитися поза межами центральної нервової системи, на відміну від соматичної, адже там третій нейрон буде розташовуватися в центральній нервовій системі. Якщо говорити про відмінність симпатичного відділу та парасимпатичного відділу, то можна перше побачити це, наприклад, довжину волокон передвузлових в симпатичній частині нервової системи передвузлові волокна будуть набагато коротшими, а післявузлові будуть навпаки набагато довшими. В парасимпатичній передвузлові будуть набагато довшими, післявузлові набагато коротшими. Також дача імпульсу в симпатичній нервовій системі буде здійснюватися або на більшу кількість нейронів, або на більшу кількість м'язових клітин, до прикладу. А в парасимпатичній навпаки менше. Тобто дія симпатичної нервової системи буде більш централізованою. Також в симпатичній та парасимпатичному відділі будуть різні нейротрансмітери. До прикладу, в симпатичному відділі будуть норадреналін, а в парасимпатичному – ацетилхолін. Ну і також у них будуть різні функції. Симпатичний нервовий відділ буде все ж таки відповідати ніби за стрес, а парасимпатичний відділ буде відповідати за спокійний стан людини. Ось можемо взяти, наприклад, в парасимпатичному відділ буде відповідати за повільне серцебиття, а симпатичний відділ буде навпаки відповідати за пришвидшене серцебиття. Раніше я згадувала про те, що автономний відділ нервової системи буде не ізольованим, а тісно співпрацювати з різними частинами нервової системи. Тут ми можемо побачити різні рефлекси. Першим прикладом можна сказати про вісцеровісцеральний рефлекс. Ми бачимо, що від серця йде стрілочка до спинного мозку і потім переключається на багато різних стрілочок. Наприклад, перша з них буде йти до частини тонкої кишки. Це може говорити про те, що якщо у нас буде якийсь
подразнення серця, то воно буде передаватися до частини, наприклад, тонкої кишки. Другим прикладом рефлексу є вісцеросоматичний рефлекс, коли при подразненні серця імпульс буде передаватися на скелетні м'язи і таким чином його буде якось збуджувати. І також можна згадати про вісцеродермальний рефлекс, це коли механічне подразнення, наприклад, серця, буде якось впливати на шкіру і, наприклад, на потовиділення. Підсумку ми можемо сказати про те, що парасимпатичний відділ автономної нервової системи представлений шістьма вузлами: це віковий вузол, крилопіднебінний вузол, піднижньощелепний, під'язиковий, вушний, а також тазові вузли. А симпатична частина автономного відділу периферійної нервової системи буде представлена симпатичним стовбуром. Крилопіднебінний та віковий вузли. Віковий вузол – ганглія цілля. Поговоримо спочатку про нього. Ось ми можемо бачити його на малюнку. Цей вузол буде розташований в очній ямці позаду очного яблука, між зоровим нервом – nervus opticus та бічним прямим м'язом – musculi rectus lateralis. Даний вузол буде утворений цілами парасимпатичних нейронів, але в цьому вузлі також у нас будуть знаходитися і симпатичні, та чутливі волокна. І саме ці волокна у нас будуть проходити транзитом, тобто вони не будуть ніде затримуватись, а будуть проходити по прямій. Прийдемо до такого малюнку. Парасимпатичні волокна. Тіло першого нейрона знаходиться у середньому мозку та має назву додаткове ядро округового нерву – nucleus accessorius nervi oculomotorius. Дані волокна будуть проходити у складі округового нерва і вже від нижньої гілки буде прямувати до вікового вузла. Ось так він буде у нас прямувати. І вже тут, в цій ділянці, у нас буде утворюватись синапс із нейронами даного вузла. Тут вже буде переходити до волокон, які вже будуть називатися післявузловими. І вже потім вони будуть проходити у складі коротких вікових нервів, ось тут, і вже будуть прямувати до вікового м'яза та м'яза звужуватися зіниці. Симпатичні волокна у нас будуть починатися від нейронів, бічних рогів спинного мозку, і вони будуть прямувати до верхнього шийного вузла, ganglion cervicalis superior, в якому будуть розташовані тіла уже наступних нейронів, від яких починаються після вузлові симпатичні волокна, що будуть утворювати сонне сплетення. Plexus caroticus interna, і вже від цього сплетення у нас будуть починатися симпатичні волокна, які будуть прямувати до вікового вузла, через симпатичний корінець, ось тут він буде у нас знаходитись, радікс симпатіка, і будуть проходити через нього транзитом і також потрапляти у короткі вікові нерви. Також частина симпатичних волокон, які приєднуються до носовікового нерва, nervus nasocelialis, вони будуть від внутрішнього сонного сплетення проходить через уже довгі вікові нерви, ось тут, і вже будуть прямувати до склери ока. Та скажемо про чутливі волокна. Дані волокна будуть проходити від вікового вузла через сполучну гілку. Вони будуть йти ось так. Ramus communicans cum ganglion ciliare. І далі ці волокна будуть проходити транзитом також через віковий вузол і будуть потрапляти вже до коротких вікових нервів. І таким чином сполучна гілка носовікового нерва з віковим узлом утворює чутливий корінець радікс сенсорі. А інша частина чутливих волокон буде залишатися у носовіковому нерві та відгалужитися разом із симпатичними волокнами, утворюючи довгі вікові нерви. І ці чутливі волокна будуть проходити вже до радужки, ось так, та рогівки, та забезпечувати їхню чутливу інервацію. А наступний вузол – це крилопіднебінний вузол, ganglion pterygopalatinum. Ось ми можемо бачити його на малюнку. Даний вузол, по факту, є найбільшим парасимпатичним вузлом, і він буде розташований у крилопіднебінній ямці. Тут також обговоримо по порядку парасимпатичні волокна. Перші нейрони цих волокон будуть розташовані у верхньому
свиновидільному ядрі Nucleus Salivatorius Superior. І від цього ядра вже будуть починатися передвузлові парасимпатичні волокна, які будуть проходити у внутрішній слуховий хід, і потім будуть рухатися через оцевий канал і відгалужуватися вже від корінцевого вузла лицевого нерва у великий кам'янистий нерв. І саме цей нерв буде приводити парасимпатичні волокна до уже саме нашого вузла. І тут вже будуть у нас розташовуватися другі нейрони, і від цих нейронів у нас вже будуть починатися після вузлові парасимпатичні волокна. І ці волокна у нас будуть проходити у складі всіх гілок, ось які ми можемо бачити на малюнку. І від цих гілок частина парасимпатичних волокон буде проходити через вузлові гілки верхньощелепного нерву. Ці парасимпатичні волокна прямують у вилучний нерв, а через нього у сполучну гілку до слизового нерва і буде досягати слизової залози, які будуть саме регулювати її секрецію. Також ці волокна прямують до сльозової оболонки носової порожнини через верхні задні носові гілки. Ось тут це буде ця гілка. Рані назаліс постеріоріс суперіоріс, через нижні гілки задньої носової гілки, це рамус назаліс постеріоріс та носопіднебінний нерв. Ось буде тут ця гілка, це нервус нозопалятінус. Також будуть прямувати до слизової оболонки піднебіння та малі піднебінні нерви, нерві палятіні мінорис. Та до слизової оболонки носоглотки через саме глотковий нерв. А далі ми поговоримо про симпатичні волокна. Як і у військового, дані волокна будуть починатися від бічних рогів спинного мозку і будуть переходити на післявузлові волокна у верхньому шийному вузлі та утворити внутрішнє сонне сплетення. І через глибокий кам'янистий нерв, нервус петроза профундус, будуть прямувати до даного вузла, у якому ці волокна будуть проходити транзитом до носової порожнини піднебіння, переносових пазух, носоглотки, через ті самі гілки, які були названі попередньо. І симпатичні волокна будуть інервувати судини, які будуть регулювати ці ділянки. Чутливі волокна. Цей вузол буде отримати від верхньощелепного нерва. Він у нас буде знаходитись тут зверху. Який вузловими гілками утворює чутливий корінець Radix sensoria. І ці чутливі волокна будуть нести чутливу інформацію від носової порожнини піднебіння, носоглотки та переносових пазух. Отже, вушний вузол – це є, по суті, парасимпатичний вузол, який є своєрідною станцією для секретомоторних волокон до привушної залози. Щодо розмірів, він має приблизно 2-3 мм та овальну форму, розташований у підскроневій ямці, трішки нижче овального отвору, і можемо на зображенні побачити, що ззаді він Позаду нього розташована середня оболонна артерія. Також важливо згадати, що топографічно вушний вузол у нас з'єднаний з нижньощелепним нервом. Спереду є присередній крилоподібний м'яз, вушно-скроневий нерв, також добре зображений на цьому малюнку, який, по суті, є його одним з корінців, і також малий кам'янистий нерв, і безпосередньо сам вушний вузол у нас на картинці зображений таким зеленуватим кольором. І переходимо до корінців. Почнемо з парасимпатичного. Він утворюється малим кам'янистим нервом. Але секретомоторні волокна у нас ще утворюються у нижньому слиновидільному ядрі. Згодом вони приєднуються до язикоглоткового нерва. І потім ці волокна проходять вздовж язикоглоткового нерва до барабанного, спочатку до барабанного гілка, а потім до барабанного сплетення, яке розташоване у середньому вусі.
Згодом відходить малий кам'янистий нерв, що покидає у нас порожнину черепа через овальний отвір. Ось, і згодом він синапсує у вушному вузлі та безпосередньо живить привушну залозу. Переходимо до симпатичного корінця. Він у нас виходить із симпатичного сплетення навколо середньої оболонної артерії. Симпатичні волокна відходять від бічного рогу першого спинномозкового сегменту. Вони згодом синапсують у верхньому шийному вузлі, та згодом ці волокна проходять через вушний вузол і знову ж таки живлять привушну залозу. І також залишився у нас чутливий корінець. Він походить від вушно-скроневого нерва, що є в свою чергу гілкою нижньощелепного нерва. І ці волокна теж проходять через вушний вузол і знову ж таки живлять привушну залозу. Від нижньощелепний та язиковий вузли. Інколи язиковий вузол не виділяють як окремий вузол, адже він є доволі малим, та його функція є схожою до підніжньощелепного вузла. Ось нижньощелепний вузол. До цих двох вузлів підходять три типи волокон: парасимпатичні, симпатичні та чутливі. Почнемо з парасимпатичного волокна. Воно буде відходити від сьомої пари черепних нервів, це є лицевий нерв. А саме від верхнього слиновидільного ядра буде проходити через лицевий нерв. Ось ми бачимо, лицевий нерв закінчується в привушній залозі. Лицевий нерв буде віддавати барабанну струну, яка буде сполучатися з нижньощелепним нервом. Через цю барабанну струну буде проходити парасимпатичне волокно та вже впадати в підніжньощелепний вузол. Через нижньощелепний нерв у нас буде проходити чутливе волокно, а нижньощелепний нерв – це є гілка трійчастого нерва. Симпатичне волокно верхнього шийного симпатичного вузла буде відходити зовнішній сонний нерви. Вони будуть утворювати зовнішнє сонне сплетення, від якого будуть відходити нерви і утворювати сплетення навколо язикової артерії. Від цього сплетення будуть відходити залозові гілки, які будуть прямувати до підніжньощелепного вузла та проходити повз нього. Також на цьому слайді видно під'язикову вузол та підніжньощелепний вузол. І видно, що ці вузли ніби розташовуються на бічній поверхні, і видно, наскільки під'язиковий вузол все ж таки маленький. З нижньощелепного вузла відходять гілки до підніжньощелепної залози, також до під'язикової залози, а також через барабанну струну будуть проходити гілки, які будуть живити передні дві треті частини язика для смакової самочутливості. А також можна сказати, що від підніжньощелепного вузла будуть відходити гілки до малих слинних залоз, які також будуть розташовуватися в язику. Підніжньощелепний вузол, що від нього відходять гілочки до підніжньощелепної залози та до під'язикової залози. Тазові вузли, вони відносяться до нижнього підчеревного сплетення, а також до інших вегетативних тазових сплетень. Також містять три корінці. Це симпатичний корінець радікс симпатіка, парасимпатичний корінець радікс парасимпатіка, що утворений волокнами тазових внутрішніх нервів. Ось. І чутливий корінець радікс сенсорія, що також утворений чутливими волокнами других, четвертих тазових внутрішніх нервів. Тазові внутрішні нерви, нерви спланхніці, пельвіці, будуть чутливо та парасимпатично інервувати органи малого тазу, а також кишковий тракт нижче несхідної ободової кишки. Симпатичний стовбур – це парне утворення, яке складається від 20 до 25 нервових вузлів. Ми можемо бачити це на схематичному малюнку. Ось.
І кожен вузол симпатичного стовбура собою нагадує скупчення різних розмірів клітин, які оточені сполучно-тканинною капсулою. Вузли симпатичного стовбура знаходяться з обох сторін від хребетного стовпа, від основи черепа до куприка. І з'єднані за допомогою сірих і білих гілок зі спинномозковими нервами. Також варто сказати те, що топографічно поділяють стовбур на чотири частини: це шийний, ми можемо бачити ось, ну тут підписано: шийний, грудний, поперековий і крижовий. Перейдемо до сірих і білих гілок. Потрібно сказати спочатку, що білі сполучні гілки вони знаходяться тільки у грудному та поперековому відділах. Відповідно, як тут підписано на рівні C7 по L3. І в них якраз в них розміщені сегментарні симпатичні центри, які є початком симпатичних прегангліонарних волокон, що і утворюють білі сполучні гілки. Тобто білі сполучні гілки не доходять до шийних, нижніх поперекових, навіть крижових і куприкового вузла. По суті, вони є єдиним шляхом проходження прегангліонарних волокон з ЦНС до вегетативних вузлів, а також навіть головним шляхом еферентних зв'язків внутрішніх органів і судин ЦНС. А сірі безпосередньо є у тісному зв'язку з судинами. Вони по ходу судин позгангліонарні симпатичні волокна у складі спинномозкових нервів направляються до шкіри, до м'язів, всіх внутрішніх органах, потових, сальних залоз та здійснюють їх іннервацію. І, напевно, останнє це важливо згадати, що найбільшою сірою сполучною гілкою є хребетний нерв, це гілка шийно-грудного симпатичного стовбура до хребетної артерії. Шийний відділ симпатичного стовбура. Він представлений трьома шийними вузлами: це верхній, середній і нижній шийний вузол гангліон cervicalis superior, media et inferior. Верхній шийний вузол найбільший, має веретеноподібну форму і розміщений позаду поперечних відростків шийних хребців і попереду внутрішньої сонної артерії. Від нього відходять такі гілки: це внутрішній сонний нерв, nervus caroticus ex internus, який буде йти разом із одноіменною артерією і створювати її сплетення. Під час її проходження у печересту пазуху він буде створювати печересте сплетення і звідти вже віддавати гілки на створення сплетення її мозкової частини. Наступна гілка – це зовнішній сонний нерв, nervus caroticus externus, буде йти разом із зовнішньою сонною артерією і створювати її сплетення. Рамі ларінгіофарінгії – гортанно-глоткові гілки, будуть йти разом з верхнім гортанним нервом, це гілка блукаючого нерву, до гортані і нервувати її, також із глотковими гілками блукаючого нерву і язиково-глоткового нерву будуть йти до глотки, до її стінки і формувати там сплетення. Також деякі вузли цих гілок будуть йти до стравоходу і формувати стравохідне сплетення. І остання гілка, яка відходить від верхнього шийного вузла, це верхній шийний серцевий нерв, nervus cardiacus cervicalis superior. Він буде йти присередньо від симпатичного стовбура, перетинати позаду артерію тіроїда інферіор, нижче щитоподібну артерію, і спускатись до серцевого сплетення і утворювати його. З правого боку він іде вздовж трунку з брахіоцефаліку з плеча головного стовбура, а з лівого боку вздовж артерії каротіс комуніс загальної сонної артерії. Наступний шийний вузол – це середній шийний вузол. Він розміщений на рівні шостого шийного хребця і буде віддавати середній серцевий шийний нерв – nervus cardiacus cervicalis medius, який буде також йти позаду загальної сонної артерії і спускатись до серцевого сплетення. Нижній шийний вузол
гангліон цервікаліс інферіор буде сполучатися із грудним вузлом і утворювати шийно-грудний вузол або сірчастий. І ще одна його назва. Від нього відходить нижній серцевий шийний нерв, який буде спускатися до серцевого сплетення, а також хребтовий нерв, який буде йти разом із хребтовою артерією і створювати її сплетення. Нижній шийний вузол у нас розміщений позаду артерії субклявія, підключичної артерії, поплуцу артерія вертебралі, хребтової артерії. Грудний відділ симпатичного стовбура. Він вкритий внутрішньою грудною фасцією. Ось тут ми зможемо її побачити. Ось тут у нас буде проходитися дана фасція. Та також він буде вкритий реберною плеврою. Плевра косталіс. Ось тут ми можемо бачити її на малюнку. Взагалі грудний симпатичний стовбур. Він буде зв'язаний, грубо говорячи, ланцюгом. І буде розташований по обидва боки хребтового стовпа. Вгорі він буде безперервно з'єднаний з шийним відділом, а знизу він буде з'єднатися із поперековим симпатичним стовбуром. Ось на малюнках ми можемо спостерігати даний стовбур. Стовбур буде в нас мати ось 11-12 вузлів, які будуть лежати спереду головок ребер, і тільки дві нижні у нас будуть лежати на бічній поверхні тіл хребців. Оці вузли будуть називатися грудними, ганглион тораціка, і від цих вузлів вони будуть віддавати гілки. Поговоримо про гілки. У нас будуть звідси йти грудні гілки рамі кардіаці. Вони будуть утворені з 2 по 4 волокнами вузлів та будуть приймати участь в утворенні серцевого сплетення. Наступними гілками це у нас будуть грудні легеневі гілки рамі пульмонарі стараці. Вони також будуть утворені з 2 по 4 грудних вузлів та будуть брати участь в утворенні легеневого сплетення. І також у нас тут будуть стравохідні гілки рамі езофагеаліс. Вони будуть утворені 2 по 5 вузли та беруть участь в утворенні стравохідного сплетення. Також у нас тут будуть такі нерви, такі як великий внутрішньовий нерв. Ось ми можемо бачити його ось тут на малюнку. Це нервус спланхікус майор. Він у нас буде починатися від 5-9 грудних вузлів корінцями і будуть йти донизу, з'єднуючись один з одним в стовбур. Також у нас тут буде малий. Ось ми можемо бачити його на малюнку. Це малий внутрішньовий нерв, нервіс планхікус мінор. Він буде починатися корінцями від 10-11 грудних вузлів та буде досягати черевного сплетення. Також волокна цього нерва будуть формувати ниркову гілку рамі реналіс, і вона буде прямувати до ниркового вже сплетення. І також в цих ділянках у нас буде знаходитись найнижчий внутрішній нерв – нервіс планхікус імус. Поперековий відділ симпатичного стовбура складається з 4-5 поперекових вузлів, і ми бачимо, що один з них позначений на зображенні. Причому поперекові вузли є значно менші, ніж грудні, і розміщені на передній поверхні тіл хребців, причому уздовж всього присереднього краю великого поперекового м'яза. Від вузлів поперекових в медіальному напрямку відходять поперекові внутрішньові нерви, які лягають на передню поверхню поперекових хребців і утворюють сплетені. Отже, перейдемо до черевної частини внутрішньових сплетень. Туди належить доволі багато сплетень, так і вузлів, але найважливішим з них є черевне аортальне сплетення, а найбільше є черевне сплетення плексус целіакус, яке, по суті, оточує черевний стовбур. Ось. До черевного сплетення належать також найбільші передхребтові вузли – це черевні вузли та аортально-ниркові вузли. І безпосередньо давайте розглянемо сплетення. Перше – це печінкове сплетення. Ось. Наступне ми можемо побачити тут верхнє та нижнє брижове сплетення. І надниркове сплетення. Також, що є саме ниркове сплетення, яке оточує ниркову артерію і містить відповідні ниркові вузли. Шлункове сплетення. Та
черевні вузли, які ми згадували, ті, що ходять до черевного сплетення. Так, на жаль, на картинці не видно, але ще є сечовидне сплетення, яке розміщене навколо сечоводу і утворене волокнами черевного аортального та ниркового сплетень. І варто зазначити, що продовженням черевного аортального сплетення є клубове сплетення плексус іліакус, яке супроводжує артерія іліака комуніс і артерія іліака екстерна. А продовженням клубового сплетення є стегнове сплетення плексус фімораліс, яке супроводжує одноіменну артерію. Крижово-куприковий відділ симпатичного стовбура представлений чотирма парами крижових вузлів та одним непарним куприковим. Ось чотири пари крижових та один непарний куприковий. Можна помітити, що чим нижче розташовується вузол, тим ближче він знаходиться до середньої лінії. Ось на прикладі поперекового він розташовується ніби далі, а вже крижовий розташовується ближче. На куприковому вузлі два симпатичних стовбура змикаються і ніби завершуються. Взагалі від вузлів будуть відходити нерви, які будуть утворювати два сплетення: верхнє підчеревне сплетення та нижнє підчеревне сплетення. Ось ми можемо побачити верхнє підчеревне сплетення. Воно буде розташовуватися під роздвоєнням аорти. А ось ми можемо побачити нижнє підчеревне сплетення. Від верхнього і від нижнього підчеревного сплетення будуть відходити нерви, які будуть утворювати сплетення, наприклад, на прямікарці, на матці, на сечовому міхурі, також там буде на піхві, на передміхровій залозі та на всіх зовнішніх статевих органах.